продовжуємо нашу програму і звертаємося до іменинника цього тижня. 23 листопада святкує свій день народження олімпійський чемпіон Віктор Пагановський. 35 років тому Віктор Олександрович став чемпіоном Олімпіади. Олімпійський чемпіон по кінному спорту, заслужений майстер спорту, 22-кратний чемпіон з подолання перешкод. А все починалося у далеких 60-х роках минулого століття. Починалося з любові до тварин. Коли в 4-му класі нас відвели совхоз «Іскра», це Миколаївський район, вот, и мы взяли шество над жеребятами, мальчики над жеребятами, а девочки над телятами. И ходили, там какую-то оказывали помощь. Вот, и после этого я, в общем-то, не представляю себя без лошадей. И по-настоящему трудиться. Только таким путем можно достичь хороших результатов. Есть у меня мечта выступить на Олимпийских играх вот, как можно удачнее. Многим обязан своему тренеру, заслуженному тренеру Украины, полковнику запаса Александру Львовичу Зазулі. Засновнику Миколаївської кіноспортивної школи Олександру Зазулі зобов'язані не лише Віктор Погановський. Військовий командир з 28-річним стажем, полковник Зозуля просто не міг жити без коней. Він створив одну з найкращих шкіл в Радянському Союзі. Виховав таку плеяду чемпіонів, що про феномен школи говорили повсюди. Майже два десятиріччя поспіль його учні ставали чемпіонами Радянського Союзу. У 60-му році в Миколаєві, де досі цей вид спорту майже не розвивався, була створена обласна федерація кінного спорту на чолі з Олександром Зозулею. Тоді тренувалися тільки спортсмени-п'ятиборці. Поява на околиці Варварівки чистокровних коней будьонівської породи надзвичайно вразила місцевих хлопчаків 10-11 років. Вони готові були виконувати всю роботу, аби бути поруч з такими красавцями. Згодом хлопчики, серед яких був і Вітя Погановський, почали тренуватися по-справжньому. Талановитий педагог Олександр Зозуля підсвідомо бачив у своїх підопічних спортивні здібності, що підкріплювалися наполегливістю і відданістю. Через рік у школі займалося вже 20 хлопчиків, а через два роки 16-річні юнаки входили до збірної команди Радянського Союзу. У каждого всадника, который квалифицирован всадника, по 4-5 голов лошадей. Вот, и они вот начинают там с 8 утра тренироваться, и тренировка меняет лошадей. На каждую лошадь около часа тренировки. И, в общем-то, значит, одну тренировал, и так вот пересаживается на вторую, и в пределах так 6-7 часов тренировки проходит. Віктор Олександрович підготував майже 20 майстрів спорту, одного майстра міжнародного класу, які перемагали і перемагають у змаганнях різного рівня. Ігор Жолобенко, Микола Шелім, Ольга Герасименко та багато інших. Та й сам весь час був граючим тренером. За свою спортивну кар'єру Віктор Погановський 28 років був у збірній команді «Союзу», з них 15 – лідером. Кінний спорт – це своєрідний дует вершника і коня, в якому важко сказати, хто головний. Результат залежить від спільної підготовки, взаємопорозуміння і навіть психологічного настрою обох. Лошадь – це такий же спортсмен. Она выходит на соревнования, она чувствует, значит, соревнования, чувствует, значит, ответственность, она намного больше собирается, чем на тренировках. И когда проходит маршрут хорошо, она тоже так, мы будем говорить, ее поглаживаешь, она чувствует себя, ну вот, сильной, такой вроде как над другими сильнее. Будущий спортсмен. Да.
Надеемся, да, у него хорошая родословная. А сколько ему? Ему 1 марта рожден. Красивый экстерьер, видите, он рабистая головка, очень пропорциональный. И, значит, как спортсмен, он там в сборной, находится в сборной команды Украины.